Вітаю вас, шановні сміляни та гості міста. Продовжується героїчна боротьба українського народу проти російської навали. Ми ж, у свою чергу, продовжуємо працювати для того, аби забезпечити стале функціонування і розвиток держави і громади в цілому. В сьогоднішньому нашому сюжеті мова піде про соціокультурну сферу, а саме про новинки законодавства у галузі захисту державної мови та культурно-мистецькій діяльності. Як вам відомо, у 2019 році Верховна Рада України прийняла закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон прийнято з метою регулювання застосування державної мови у сферах суспільного життя та юридичними особами у провадженні своєї підприємницької діяльності. З метою більш лагідного переходу усіх фізичних осіб та юридичних осіб на українську мову, Верховна Рада України передбачила такий собі адаптаційний механізм. Тобто, що це мається на увазі? Ті чи інші норми законодавства, власне, цього закону, вступають у силу у різний час. Вже минуло 3 роки з дня набрання чинності цим законом. 16 липня 2022 року набирають чинності дві норми статті 27 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Власне, мова йде про частини 2 та частину 6. Частина 2 цього закону регулює застосування української мови як державної у сфері комп'ютерних програм. Власне, відповідно до частини 2 27 статті цього закону, комп'ютерна програма із користувацьким інтерфейсом, яка встановлена на продуктах, що продаються в Україні, повинна мати у своєму, скажімо так, пакеті український інтерфейс. За обсягом цей інтерфейс не має бути меншим, ніж інтерфейси, які викладені іншими мовами. Тобто, реальний приклад. Ви звернулися до магазину техніки, аби придбати ноутбук. На цьому ноутбуці вже встановлена операційна система. Відтак, починаючи з липня 2022 року, ця операційна система має бути виключно українською мовою. У випадку, якщо продавець порушить цю норму закону, він нестиме відповідальність у відповідності до законодавства про захист прав споживачів. Шоста ж частина статті 27 цього ж закону передбачає застосування української мови у розробці та функціонуванні веб-представництв, інтернет-сайтів, інтернет-сторінок у соціальних мережах тощо. Відтак, веб-представництва органів державної влади, місцевого самоврядування, засобів масової інформації, які зареєстровані в Україні, а також суб'єктів господарювання, які проводять свою діяльність на території України та зареєстровані у відповідності до чинного законодавства, мають містити в собі також українську мову як мову інтерфейсу. Що це мається на увазі? Якщо ви заходите на інтернет-сайт чи на інтернет-сторінку будь-якої компанії у соціальних мережах чи мережі інтернет, вона має містити українську мову, і ви маєте мати можливість ознайомитися зі змістом веб-представництва українською мовою. Мушу наголосити, ця норма поширюється на інтернет-представництва суб'єктів господарювання, які діють на території України і зареєстровані у відповідності до українського законодавства. Що ж до іноземних філій та представництв суб'єктів господарювання, які також здійснюють на території України свою діяльність, вони мають на своїх інтернет-представництвах містити інформацію державною мовою, яка має бути доступною та містити в собі доступну інформацію, яка дасть вам змогу ознайомитися із метою та цілями діяльності цих підприємств. Українська версія таких інтернет-представництв має завантажуватися за замовчуванням. Тобто ви зайшли на сайт і одразу сайт має вам підвантажити українську мову. Це для тих користувачів веб-порталу, які знаходяться фізично на території України. Зауважу, що норми статті 27 закону про забезпечення функціонування української мови як державної не поширюється на засоби масової інформації зареєстровані в Україні, які публікуються виключно кримсько-татарською мовою, мовами інших національних меншин, англійською мовою або іншими мовами Європейського Союзу.
Наступне питання, яке я хотів би порушити у цьому сюжеті, це прийняття нового закону. Як вам відомо, нещодавно Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження використання музичного продукту держави-агресора. Цим законом вносяться зміни до деяких законів України, які покликані обмежити використання аудіовізуальних творів виконавців, які є резидентами Російської Федерації та не засуджують збройну агресію Росії проти України, а також нормативно передбачають, ким і коли і яким чином вносяться зміни до переліку осіб, які становлять загрозу національній безпеці України. Окрім цього, цим законом також врегульовані деякі аспекти телерадіомовлення. Зокрема, збільшений обсяг частки україномовного національного продукту у теле- або радіоефірах. Детальніше з цим законом ви можете ознайомитися на сайті Верховної Ради України у розділі «Законотворчість». Можу наголосити, що цей закон набере чинності виключно після підписання його президентом України. Власне, на сьогодні це все. Хотів би подякувати нашим Збройним силам України, які героїчно захищають наш український фронт. Слава Збройним силам України, слава кожному українцю, який своїми вчинками та діями наближає нашу перемогу. Тримаємо стрій, все буде Україна і слава Україні!